1 грудня і до завершення воєнного стану на Закарпатті діють зміни. Рада оборони області прийняла рішення запровадити перевірку документів осіб на території Закарпатської області. Відповідне розпорядження опублікували на офіційних ресурсах ОВА. Детальніше про рішення та що зміниться для громадян йшла мова на брифінгу, що відбувся в обласному прес-центрі. Це питання стосується виключно перевірки документів. А цей режим, він виконується відповідно до постанови. Якщо ви її будете читати, то ви побачите, що вся розгорнута назва постанови містить в собі питання не лише перевірки документів, а й транспортних засобів, житла, майна і всього іншого. Тобто це регулює постанову. Але на території Закарпатської області рішенням Ради оборони введено виключно перевірку документів. Чому було прийнято таке рішення по окремим напрямкам? Зупинимося детально. Є ще одне хибне твердження про те, що начебто це рішення було прийнято і воно пов'язано з мобілізацією. Хочу одразу всіх запевнити, що воно не має відношення, не було прийнято для того, щоб якимось чином впливати на мобілізаційні заходи. В першу чергу це рішення направлено на те, щоб дати можливості, інструменти і правові підстави для військовослужбовців, а також інших представників сектору охорони і безпеки, здійснювати перевірку документів в зоні відповідальності або несення ними служби. Спільним наказом голови обласної військової адміністрації, начальника ОТЦК та СП будуть призначені коменданти районів і міст Закарпатської області. Як тільки таких осіб визначать, відповідне розпорядження опублікують на офіційних ресурсах Закарпатської ОВА. Є запитання, чому, наприклад, в районах призначаються коменданти, керівники районних ОТЦК. І це от напряму зв'язують з мобілізацією. Поясню. Військові комісари районні – це військовослужбовці з найвищим військовим званням, силами та засобами відповідними, які є в районі. Тобто, якщо у нас в районі є офіцер в званні полковник, у нього є відповідна база, особовий склад і все інше, зв'язок, то не може бути комендантом сержант, наприклад, із сил підрозділів територіальної оборони. Тобто це звичайне пояснення, чому так відбувається. Зараз більшість військовослужбовців виконують свої завдання на лінії фронту. Тому комендант, коли призначається, виходиться із можливості координувати діяльність. В обов'язках і в повноваженнях коменданта – це координація дій усіх залучених сил оборони. Тобто, людина повинна бути у відповідному військовому званні, щоб координувати дії Національної поліції, Служби безпеки України, Державної спеціальної служби транспорту, Національної гвардії, військових підрозділів і все інше. Зараз, на даний час, ці люди мають найвищі військові звання і, відповідно, мають інфраструктуру, де вони можуть виконувати елементарно зв'язок, підняти, передзвонити, скоординувати дії, забезпечити координаційну нараду тощо. Коменданти районів та міст визначать уповноважених осіб для здійснення перевірки документів. Ними стануть військовослужбовці різних структурних підрозділів. Адже до прийняття Радою оборони рішення запровадити перевірку документів осіб, останні таких повноважень не мали. У нас в усіх районах Закарпатської області оперують різні підрозділи. У нас нема такої історії, де у нас в якомусь районі всі одразу. Тому комендант, маючи інформацію, він знає, які підрозділи оперують в його районі, він відповідно і визначає тих людей, які в його районі будуть діяти. За межами району ці люди, які будуть визначені комендантом, вони повноважень мати не будуть, тому що в іншому районі це зовсім інший персональний склад. Тому вони будуть виконувати ці завдання. А наступна ситуація стосовно документів. У нас правовий режим перевірки документів не зобов'язує там жінок або чоловіків носити там вичерпний перелік якихось документів, які повинен бути при ньому. Військовий стан в Україні, він передбачає, що ви повинні мати при собі посвідчення особи. Тобто це апріорі, це повинно бути. Питання в тому, хто має право їх перевірити. Виключно в цьому. Тобто це рішення, воно не зобов'язує вас це робити, тому що є відповідний режим, військовий стан, введений військовий стан в державі, який це регулює. Тобто цей правовий режим, він не регулює, не дублює відповідний введений загальноукраїнський стан, якому зараз виходимося, так? Тобто в стані війни. Такі заходи здійснюються відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 29 грудня 2021 року. На території Закарпаття перевірка документів є також превентивним заходом, адже область межує з країнами Європи, має 12 міжнародних пунктів пропуску та чимало об'єктів критичної інфраструктури, тож безпека перш за все.